У Кривому Розі у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку триває реалізація інвестиційного проєкту підвищення ефективності громадських будівель. У ньому 36 дитсадків, шкіл, гімназій та ліцеїв. У цих закладах вже проведено конкурс з визначення виконавців робіт та підписані контракти. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілку провів виїзну нараду щодо реалізації проєкту. Місто вже багато років займається термомодернізацією наших закладів, і лікарень, і освітянських закладів. І був невеликий перерив, 3 роки, коли ковід і війна, і зараз, в цьому році, продовжили велику роботу по термомодернізації наших закладів освіти. В цьому році 7 закладів освіти буде зроблено по термомодернізації. Це і вікна, і двері, і опалення, і пункти обігріву, в залежності від температури наружного повітря. Я впевнений, що ці проекти, вони економічні, обґрунтовані і дають для нашого міста велику економію для бюджету. До 40% теплової та 5% електричної енергії таку економію на кожному об'єкті дасть реалізація інвестиційного проєкту. Наразі роботи тривають у 6-му та 23-му дитсадках, а також у школах номер 78, 113, 126, 81-му ліцеї і 73-й гімназії. Будівля 1958 року. І тому всі ми розуміємо, що система вже прийшла в той стан, який треба обов'язково би було ж замінити. Звичайно, це подарунок долі, можливо, подарунок від Європейського банку, від нашого міста, що саме наша школа була обрана для оновлення системи опалення. Наскільки важливо, зрозуміло, що дітям буде набагато комфортніше в теплих кабінетах, коли ми повернемося на офлайн-навчання. І школа буде теплішою, і на душі стане тепліше, і будемо ми радіти від того, що комфортно дітям, комфортно працювати вчителям. Звичайно, це і економія, енергозбереження. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.